Сьогодні готуємо смачні рулети з лаваша. Отже, беремо плавлений сир 4 штуки, натираємо на терці. Також беремо варені яйця, натираємо на крупній терці. Все солимо та додаємо суміш мелених перців. Заправляємо майонезом, додаємо ще кріп. Додаємо чесник 5 зубчиків, пропущений через прес, все розмішуємо. Викладаємо на лаваш. Помідор нарізаємо крупною соломкою, викладаємо на лаваш, так як на відео, і скручуємо лаваш. Загортаємо його у кулю та ставимо в холодильник на декілька годин. Після цього нарізаємо та подаємо до столу. Смачного!